Добрий день, я Соколова Вікторія Вікторівна, 1985 року народження. Шукаю роботу менеджер з персоналу. Закінчила Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана, отримала диплом магістра економіка підприємства. По закінченню університету працювала в Київській торгівельній компанії «Кірбі» на посаді менеджер по підбору персоналу. З 2010 по 2017 рік працювала в Луцькій об'єднаній державній податковій інспекції на посаді провідного спеціаліста у відділі матеріального забезпечення та розвитку інфраструктури. Комунікабельна, відповідальна, уважна, стійка до стресу, вміє раціонально організувати робоче місце, надійна, володію основами комп'ютерної грамотності, вмію працювати як самостійно, так і в команді. Бажаю вчитися і розвиватися. Мій номер телефону 095-866-1314. Дякую за увагу.